Прошу провести голосування. Хто за те, щоб надати слово Сергію Яковенку? 20, проти 3, утрималось 5. Рішення прийнято. Пане Сергій, прошу. Процедурне питання, будь ласка. Дякую, шановні депутати, що все-таки надали мені слово. Я хочу сказати наступне, що всі ми були свідками недільної події, яка відбулася в Черкасах. Відбувся марш за майбутнє і в подальшому відбулося віче, на яке зібралось дуже багато черкасців, ваших виборців, до речі. Такого мітингу черкаси ще не бачили з часів революції. І всі ці люди, які зібралися, одностайно проголосували за резолюцію про вимогу відставки президента Порошенка. Не мені вам розказувати, що відбувається у нас в країні, всередині і навколо. За 4 роки президент Порошенко не виконав жодної обіцянки. Замість того, щоб боротися з корупцією, він її очолив. Замість того, щоб реформувати всі органи державної влади, він тільки декларує це. І бреше, постійно бреше. З огляду на це, ви як народні обранці, як представники громади міста Черкаси, не можете не розглянути це звернення, тому що за нього проголосувало, мабуть, набагато більше, ніж 250 осіб, необхідних для розгляду звернення. Правильно? І на вашій совісті це буде, і ви повинні кожен собі дати відповідь словами класика, хто я, тварь дрожаща або право я. Ви не тільки маєте право, а ви й зобов'язані висловлювати волю своїх виборців. Тому ми підготували звернення від вас, за яке ви маєте, яке ви маєте поставити на голосування. Якщо не сьогодні, я так розумію, що сьогодні це, мабуть, неможливо. Потрібно, щоб один з депутатів його зареєстрував. Ну, ми ці процедури всі пізніше виконуємо. Тобто, хтось із депутатів зареєструє, воно пройде, я так розумію, комітет, да? Комісії. Все, що необхідно. А зараз я його зачитаю. Будь ласка, щоб ви вже були готові, коли на наступний раз його буду ставити на голосування. Щоб кожен для себе усвідомили, прочитали і прийняли рішення. Президенту України Петру Порошенку, голові Верховної Ради України Андрію Парубію, звернення. Ми, депутати Черкаської міської ради, висловлюємо солідарність з громадою міста, яка 18 лютого 2018 року відкрито та публічно висловила свою вимогу щодо відставки Петра Порошенка з посади президента України. Через 4 роки після ганебної втечі Януковича в умовах учтової демократії українці відчули себе обдуреними. Ніхто не покараний за злочини проти учасників Революції Гідності. Корупційні схеми розрослись до небачених масштабів, а боротьба із злиднями стала щоденною проблемою кожного громадянина. За цей час в державі відбулася шахрайська узурпація державної влади президентом України. Він запровадив тіновий контроль над роботою законодавчої, виконавчої і судової гілок влади, над органами місцевого самоврядування, Службою безпеки України, Нацбанком, засобами масової інформації. Президент України замість того, щоб бути гарантом додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина, внаслідок своєї узурпаторської політики став гарантом безкарності для олігархів, гарантом збереження корупції та відсутності будь-яких життєвих перспектив для мільйонів українців на своїй землі. Якби державні інститути в Україні здійснювали свою діяльність відповідно до Конституції та законів України, то замовники, організатори та виконавці схеми «Роттердам Плюс» давно були б ув'язнені, а їхнє майно було б конфісковане в дохід держави. За умов належного функціонування правоохоронної та судової системи, одразу ж після боїв за Іловайськ та Дебальцево було б негайно розпочати розслідування щодо президента, а за панамські офшори та відмову продати свій бізнес, його посунули з поста в порядку імпічменту. Враховуючи вище вказані обставини, підтримуючи позицію громади міста Черкаси з метою розбудови демократичної та правової держави, ми, перше, звертаємося
до президента України Петра Порошенка з закликом добровільно оголосити заяву про свою відставку. Друге. Звертаємося до Верховної Ради України з проханням невідкладно прийняти закон України про президента України та порядок припинення його повноважень. Реєстраційний номер 7248 від 31.10.2017 року. Та розпочати процедуру розслідування щодо дій Петра Порошенка під час його перебування на посаді президента України. Ще хочу додати, що ви всі спостерігаєте ті події, які зараз відбуваються в Україні. Саме зараз, в Закарпатті, там вже практично почалося народне повстання проти Петра Порошенка. Починається зіткнення між поліцією та депутатами і активістами народу, які вимагають відставку на президента. Зараз я закінчую. Саме зараз відбувається суд в Солом'янському районному суді міста Києва по відстороненню від посади міського голови Труханова, на який знову нагнали купу тітушек і поліції, і не пускають ні журналісти, ні нікого. Всі активісти, всі добровольці, ті, які віддавали своє життя на фронті, ті, що не сидять рівно на дивані, і ті, що не продалися, зараз під слідством і в тюрмах. А таких одіозних казнокрадів, як Труханов, як Насіров, як Мартиненко, випускають. Тому давайте, я вас закликаю, депутати, давайте не будемо доводити до крайнощів. Ми мирні люди, ми не хочемо третю революцію, яка буде дуже кровною, вона не буде безкровною. Ми не хочемо до цього допустити, тому це в ваших руках. Якщо ви проголосуєте за таке звернення і за нього проголосують інші ради, міські, обласні, районні, то я думаю, це вирішить питання. Дякую за увагу. Дякую вам за виступ.